органічний ярмарок порадував сьогодні мешканців столиці. Він відбувся вдруге і зібрав вдвічі більше виробників та покупців, аніж торік. Адже це чи не єдиний спосіб придбати харчі без пестицидів, мінеральних добрив, ГМО, консервантів і барвників. З екологічних торгів щойно повернулась Тетяна Анкудінова. Ще кілька років тому органічні продукти були чимось екзотичним для українців. Нині без будь-якої хімії овочі, фрукти, крупи, молоко, борошно, цукор виробляє дедалі більше вітчизняних аграрів. За рік площа екоугідь подвоїлася і сягнула 200 тисяч гектарів. Львівський фермер Роман Костів поки єдиний в області, хто вирощує органічні буряки, моркву, картоплю. Щоб робити це за вимогами ЄС, сам створив спеціальний трактор для картоплі. Добрива ми не застосовуємо, застосовуємо сівозміну. Механізми багато зробили своїх, що, наприклад, в Союзі того не було, а ще за границю того до нас не привезли. Коштує органічне десь на третину дорожче, ніж на звичайному базарі. Але людей, які піклуються про здоров'я, це не лякає. Коли їстиш цей продукт, то ти отримуєш задоволення і ситіший. І усмішка тоді на лиці з'являється. Ціноутворення, воно ще не зовсім регульоване, тому що в багатьох видах продукції є монополія ще. Не з'явилася конкуренції, а як конкуренція з'явиться, цей фактор відразу стане на свої місця. Цього року вперше серед української органіки з'явилися курячі яйця та борошно. Є вже й перша органічна переробка м'яса. Шкідливе різне харчування. Маємо доньок, студентки. Для себе особисто спробували переробити одну голову. Дуже якісна ковбаса. А це значить, що сферою екологічно чистих харчів нарешті зацікавився і великий бізнес. Тож наступного року, сподіваються шанувальники органіки, такі продукти з'являться і в супермаркетах. Тетяна Анкудінова, Валерій Герасименко. Факти ICTV.